Під час спілкування з олександрівцями Олексій Азаров одразу розпочав з того, що з частиною місцевих проблем він уже знайомий. Знаю про дороги, знаю про медицину, знаю самые, наверное, тяжелые проблемы – это закупочные цены, про молоко, про пшеницу, ви нуждаєтесь в дотаціях. Скориставшись нагодою, присутні на зустрічі озвучили гостю питання телефонного зв'язку, забезпечення закладів освіти і медицини транспортними засобами. Проблеми будемо вирішувати, заявив лідер нашого регіону. Деякі з них вже найближчим часом. Во-первых, буде встановлена лінія зв'язку, буде несколько школьных автобусов к 1 сентябрю. Ну, они уже есть, будут 1 сентября, они повезут детей в школу. Будут нивы для докторов, буде медицинське обладнання. Наприкінці розмови Олексій Азаров отримав подарунок на знак довіри і поваги та на згадку про зустріч. Я вам хочу подарити ось таку книгу. Хоча Шахтер грає в Донецьку, але о ньому пишуть в Олександрівці. Дякую. Люди верят в этого человека, это, наверное, самое главное, потому что вера порождает сотрудничество, а сотрудничество всегда идет в пользу.